Схема відпрацьована. Пізній телефонний дзвінок і діловий голос повідомляє, що ваш син скоїв ДТП з тяжкими наслідками або побив якогось чоловіка. Невдовзі у динаміку чується стривожний голос, начебто й сина. Потім мова йде про велику суму відкупних та на ліки і пропозиція терміново сплатити готівку. Потерпілі віддають і гривні, і долари. Сумська міліція тільки в вересні зверталась до мешканців міста 14 разів. З них 3 рази на телебаченні, 3 рази в пресі, 3 рази на радіо. Але, на жаль, ще є випадки, коли батьки без відповідної перевірки передають гроші, думаючи, що вони спасають свою дитину. Тому прохання при отриманні такого повідомлення терміново телефонувати 102, допомога буде негайно.